Напередодні свят батьки часто задумуються над тим, чи варто брехати дитині про існування святого Миколая. В кожній сім'ї вирішують самі, з вірою в чудеса, або ж вони підтримують цю ідею, стаючи самими провідниками цих сюрпризів, цих подарунків, доброти, любові, або ж розповідають дитині правди і нічого не дарують. Чи варто підтримувати у дитини віру в святого Миколая? Це сьогодні тема з психологом Наталією Павловською. Доброго ранку. Доброго ранку. З цього і розпочнемо. Чи варто підтримувати у дитини віру в святого Миколая? Угу. Ну, я б хотіла сказати, по-перше, що всім потрібне чудо, всім потрібна віра. Я гадаю, моя думка особиста, що потрібно, оскільки працюючи навіть з людьми, у нас завжди є така доросла частина, у нас є дитяча частина. Так от, дитяча частина, вона завжди мріє, вона завжди фантазує, в неї є таке містичне, магічне мислення, і вона завдяки цьому намагається подолати свої труднощі або якісь там негаразди у житті. Тому, коли ми підтримуємо якусь віру, ми даємо можливість дитині якось виправити або якось вплинути, наприклад, на події або на якісь ситуації. Добре, значить, з вами зараз будемо все ж таки розгортати цю тему. Рано чи пізно дитина все одно дізнається, так, скажімо так, правду про Миколая. І дитина все ж таки може розчаруватися навіть. Ось, наприклад, щоб уберегти дитину все-таки від спойлерів, це складно, тому що це можуть розповісти і ровесники, і вихователі, і вчителі. У закордонній пресі часто пишуть про скандали, коли вчителям доводиться навіть вибачатися перед батьками або навіть їх звільняти. З роботи за те, що вони там невдало виговорилися про вигаданого Санту. І от у нас з цим все ж таки простіше. У нас, якщо дитину, все ж таки батьки, вони турбуються, що дитину можуть ранити ці слова сторонніх людей. Що робити все ж таки батькам в тому випадку, коли діти про це дізналися? Тому що, добре, якщо дитина це сприймає нормально, ну ні, то ні. Але якщо дитина це сприймає як брехню від батьків, і батьки таким чином можуть втратити довіру дитини. Що робити батькам в такому випадку? Я думаю, що насправді це вже там ідея про Санта-Клауса, Діда Мороза, Святого Миколая. Це вже наслідки. Це коли дитина вже дійсно дізнається від батьків, що і це неправда, це вже стає як цією вишенькою на торті. Насправді ми будуємо стосунки з дітьми до Святого Миколая і незалежно від будь-яких свят або Діда Мороза. Ми будуємо з ними так, що ми довіряємо, ми спілкуємося. І якщо часто ми дитину обманюємо, то це вже все. Ви мене і тут обманули. Насправді. Скільки я знаю, навіть сьогодні, вони доньці 13 років. Так. І вона прокидається і не дивиться. Потім заходить назад, застеляє ліжко, ой, знаходить подарунок. Вона розуміє, що його не існує, але їй дуже приємно. І вона розуміє, що це просто увага від батьків. Насправді, дивіться, да, зараз наш час, у нас діти дуже всім забавлені, у них дуже все є, дуже багато різноманіття. І вони інколи вже не сприймають, в них часто буває така, мені скучно, мені не цікаво. Цікаво, тому що у них все є. Вони захотіли це їм, купили їм, і в них немає цього відчуття, що треба потерпіти, треба очікувати. І це очікування має бути таким ось щось справжнім. Ну не у всіх дітей це є. І коли у нас є можливість свята. Це ж було навіть з давніх часів, так. Коли люди багато працювали, і вони чекали цього свята, тому що вони розуміли, що це можна відпочити, можна поспілкуватися, якось цікаві конкурси пройти. І люди очікували цього. І людині взагалі потрібна віра. Людина буде в щось вірити. Тому що, дивіться, якщо людина взагалі не має віри, вона швидко впадає, вона швидко розчаровується, і вона не знаходить шляху. І якщо вона приходить до такого стану, що без виходу, бувають різні наслідки. І ось, наприклад, зараз також все йде у нас за кордону, але не завжди те є добре, тому що людям треба якось керувати людьми, натовпом, суспільством, і кожен своє щось нав'язує. Я хочу повернутися до того, що ми все одно будемо вірити. Вірити у Діда Мороза, вірити там, я не знаю, в майбутнє, вірити в батьків, вірити в себе. Взагалі потрібно щось вірити. Ні, то ми повернемося до того часу, що людина буде вірити в сонце, в Бога, води, і так далі. Розумієте? Це потреба наша. Тому що звідки з'являється віра? Коли дитина. Навіть вона в утробі, скажімо так, да? Вона розуміє, що вона ніби весь всесвіт. І вона ось,
хочу їсти, зразу поїсти. Да. Там якісь. І от вона народжується, вона так само, вона живе і розуміє, що все це для неї. І перші очі матері вона сприймає як ніби щось таке найцінніше, яке дивиться на неї, як на Бога. І дитина вірить в те, що вона всемогутня. Вона крикнула, їй все дали. І коли ми забираємо навіть будь-яку віру, це втрачає, а хто ж я тоді? Це ж віра і до себе також. Да? І коли оце втрачається, у дитини таке розчарування відбувається. Є діти, які розчаровуються, є діти, які не розчаровуються. Це також залежить від характеру, від виховання. Якщо дитина істерична і батьки потакають у всьому, то потім це дійсно, ви мене тут обманули і це все неправда. Але скільки я бачу і помічаю, діти ну, все одно мріють. Їм треба вірити в щось. Ні, вони придумують свої якісь фантазійні. Є діти багато, які фантазують, що у мене там є видуманий брат чи сестричка, і з ним спілкуються. Вони, коли грають, вони ж вигадують собі персонажів і спілкуються, ніби вони ну, справжні. Тому віра потрібна і, можливо, не скільки віра там в існування когось конкретного, але віра в чудо, вона має ну, залишитися. Якщо дитина прямо запитує, хто дарує подарунки, ти чи Святий Миколай, як батькам відповідати? А як би ти хотів, хто б тобі подарував подарунок? І хай дитина прийме це рішення. І знаєте, дитина скаже, ну, звісно, там Святий Миколай. Тому що батьки, ну ви ж завжди подаруєте мені, все одно ж ви купите. Да? І я думаю, що це можна давати дитині відповідь, а ти як гадаєш, як би ти хотів. Да? Колись у нас не було зубної феї. У нас була мишка, куди ми кидали на свої зуби. В нашому дитинстві так. Да. Зараз є зубна фея, але ж всі діти вірять. І так. Ніхто ж не спричинив скандал, що не існує зубної феї. Так. І в суди ніхто не подає, і діти очікують цього подарунка. Да? Я думаю, що це придумається для того, щоб діти вміли очікувати, діти вміли мріяти, діти вміли ставити собі ціль і до неї йти, ну, не втрачаючи цього шляху. Ще існує така ідея, що подарунки отримують тільки хороші діти. От на вашу особисту думку, чи не є це неправильно і маніпулятивно? Адже виходить, що дитина вона повинна заслуговувати оце свято, право на свято, право на любов, право на те, щоб бути собою. І це нам вже в дорослому житті десь виходить трішечки не з тієї сторони, боком, як у нас говорять, тому що ми навпаки боремося за те, щоб бути собою. Що скажете на це? Я думаю, так, я з вами погоджуся, що це маніпуляція. Чому? Тому що справді виховання, воно складається з заохочень і покарань. Чому? Це необхідно, але ну, покарання також є ж різні, правда? Ж можна набити, можна дитину поставити там на коліна на горох, а можна ж просто сказати, ай-яй-яй, цього буде для дитини достатньо, так? І коли людина розуміє, що покарання нам потрібне, щоб дитину трішечки в норму, да, трішечки в правила, в якусь систему, в якусь структуру, і дитину структурувати. Тому що дитина – це ж, ну, взагалі, це комплекс емоцій. Дитина емоційна, вона не вміє, вона до 7 років, вона не може так себе контролювати, як доросла. І вона, ну, її постійно там кидає з однієї стану в інший стан, да, якісь там емоції, ми вчимо їх. І покарання – це якраз оте, ну, скажімо так, норма, за яку не треба виходити. Але наші люди інколи сприймають дуже все просто. Добре – це добре, погано – це погано. І вони починають маніпулювати святами, що ось ти погано себе вів. Да? І дитина це сприймає, що це я погана. Дитина не сприймає, що це мої дії. Так. І тут треба батькам поясняти, що, наприклад, да, що в процесі цього очікування свята ми маємо думати над своїми вчинками, над своїми діями. Не те, що ти просто погано себе вів, да? А що конкретно ми робимо таке, що це може не сподобатися, не сподобати батькам, не сподобати суспільству, тому що ми люди соціальні. Да? Якщо дитина там на уроках бігає, когось б'є, то це негарний вчинок. І ми повинні ну, поясняти, що це не ти поганий, це твої дії або вчинки погані. А те, що роблять батьки, вони говорять так, покладемо різочку, ну це ж вони хочуть, щоб дитина себе гарно вела. А вони ж не думають, що це просто сказати, ну це ні на що не вплине. Дитину треба виховувати системно, довго, да, поки вона вже не піде ну, в своє, як то кажуть, самостійне безжиття. Ми до 7 років виховуємо дітей. Да? Всім ми з 7 років ми їх супроводжуємо, вже підказуємо. Ми вже не можемо виховувати так, як раніше, тому що у дитини вже йде соціальне я формується, вже своя думка з'являється, він вже починає відстоювати, і йому ми не можемо ламати дитину, тому що вона має не боятися відстояти себе. Коли батьки дуже там
жорстоко на дитину реагує, дитина починає боятися себе захищати або навпаки, вона дуже агресує на оточуючих. І тому ми з 7 років їх супроводжуємо. І оце, що я тебе, Святий Миколай, я пожаліюся Святому Миколаю, він принесе тобі рисочку, це батьки ще й говорять про те, що я не справляюся у вихованні, і я піду пожаліюся комусь найвищому, хто прийме міри за мене. Да? Це така своєрідна перекладання відповідальності. Просто треба сказати, що ти відповідаєш за свої дії, за свої вчинки, і нам би всім хотілося, щоб нас хтось там найвище нас не покарав. Таким чином відповідати. Ще така ситуація, що діти Святому Миколаю, вони замовляють різноманітні подарунки. Іноді це можуть коштувати дуже великі гроші. Якщо батьків не має цих грошей, як, власне, дитині делікатно натякнути, що давай щось подешевше або щось пореалістичніше замовляй Діду Морозу, не Діду Морозу, а Святому Миколаю, тому що ми не в змозі, батьки ж не хочуть. Хочуть розповісти правду. Як це зробити для дитини? Я думаю, треба повернутися до історії, як з'явився Святий Миколай. Він з'явився, коли він бачив, що були бідні діти, і він просто вирішив їм робити якісь солодощі або якісь іграшки. Він не робив щось таке грандіозне. Він просто дарував радість. Він дарував те, що порадує дитину. А вже наші батьки, вони виходять із своїх можливостей. Якщо у батьків багато можливостей, вони дарують щось там таке дороге. І діти всі приходять до класу, і всі ж починаєш порівнювати. І оце порівняння призводить до того, що дитина приходить і говорить, а що це там Миколай таке приніс, а мені таке приніс. І виходить, ця дитина питає у батьків, а що це такий Святий Миколай несправедливий. Я думаю, що ми, як дорослі люди, маємо всі умовно домовитися про те, що Святий Миколай – це цукерки, це якісь невеличкі презенти, а не щось таке грандіозне. Грандіозне – це складається і купується. Да? І тоді у дитини не буде цього розчарування. Я думаю, що треба сказати про те, що Святий Миколай, він… мабуть, договорився, може, з батьками, да? Якщо дитинка дуже мала. І батьки допомогли Миколаю там щось докупити. А насправді це… солодощі, да, якась там маленька дрібничка має бути. І ці батьки мають про це пам'ятати, що якщо вони балують, то будуть наслідки, вони повинні будуть це відповідати. Так, але то тяжко зробити, адже в нашому сучасному світі ще існує інтернет, коли дитина дивиться і говорить, а ось там я бачила, дівчинці чи хлопчику принесли такий подарунок, чому ж мені не може принести такий подарунок? Ну то тяжко зробити, тому що ти ж не знаєш багатьох людей. Так, і тому ми повертаємося до історії. Нам треба пояснити, що Святий Миколай – це не те, що там він виконує найграндіозніші бажання, там якусь сучасну техніку, а про те, що він просто дарує свято, дарує відчуття. Цього секретика, який там з'явиться під подушкою. От на це акцентувати, і що насправді ми, коли отримуємо якийсь маленький сюрприз, зробити акцент на відчутті. Це ж приємно отримати сюрприз, навіть маленький. І ось на цьому акцентувати, що давай ми будемо очікувати не там великий подарунок, а сам сюрприз, який нам буде приємно. Це ж так само у всьому насправді можна так виховувати, не дивлячись на той результат, який буде, а дивлячись на відчуття. Коли ми будемо привчати дітей і себе також, звертати увагу на те, чи приємно мені, чи горжуся я собою, чи задоволений я собою, від цього нам захочеться щось далі робити, а не від того, що я там отримала цукерку, чи я отримала там айфон якийсь там 10 чи там 11. Ще ось така ситуація. Вчора говорила зі своєю колегою, вона розповіла таку історію, що коли вчителька прийшла на урок і от дітям, власне, говорить, що мій син був хорошим хлопчиком, і йому Миколай подарував справжній автомобіль дітям у молодших класах. Я вважаю, що це некоректно. Як натякнути вчительці, що от ви так більше не робіть, тому що ми ж теж батьки, ми не можемо подарувати своїм дітям справжні автомобілі? Я думаю, що треба дійсно запитати вчителя, яка мета була цієї інформації, яку вона донесла до дітей. Це сказати, що ви там взагалі, як то кажуть, є фільм, поховайте мене під плинтусом. Це туди вона їх спустила, чи вона їх
підняла, що цим вона хотіла донести. Я завжди говорю, якщо ми щось говоримо іншим, мета, з якою цілею я це хочу донести. Якщо я хочу принизити цим або сказати, що ви ніхто, а ось я там така, то я думаю, що це була не та аудиторія. Ну, ми теж так вважаємо. Да, тому до таких вчителів треба підходити і говорити, що потім, да, поясніть дітям, чому ви так сказали. Скажіть, що ви просто були горді, наприклад, що да, дитина там, що я змогла подарувати дитині там. Ну, якось це виправдати, але не спихайте це на Святого Миколая, тому що да, Святий Миколай або Дід Мороз – це щось таке, знаєте, ніби в порівнянні до вищих сил, да? До того святого. І це дуже авторитетна людина, виходить, да? Постать якась. А принцип авторитетності він дуже спрацьовує. На цьому дуже багато, ну, насправді, користуються цим. І це авторитет, ми ж завжди, у кожної людини є авторитет насправді. Да? Чи то батьки будуть, чи то Бог, чи то якась там популярна людина, до якої ми будемо звертатися. І вона дуже впливова буде. І от всі дорослі мають розуміти, що вони можуть бути для когось авторитетом. І треба думати, який авторитет несу я. І що говорити, і перед ким. Пані Наталія, дякую вам, що сьогодні знайшли час, завітали до нашої студії. Вам бажаю чудес у житті. Дякую. Особливо у сьогоднішній день. Дякую. Ну,